Вихід на роботу іноді може бути не зовсім приємним. А от деякі мотиваційні слова безумовно допоможуть вам пережити ці робочі будні з великою енергією та мотивацією. Можливо, настав час, коли ви станете натхненником для своїх колег, процитувавши їм наші ранкові мотиваційні читання. Дисципліна – це місток між цілями та досягненнями. Сьогодні ідеальний день для того, щоб почати жити своїми мріями. Повірте, що ви можете, і ви вже на півдорозі до успіху. Робити чи ні? Спроби немає. Секрет вашого майбутнього прихований у вашому розпорядку дня. Задоволення від роботи додає досконалості у роботі. Неможливе – це лише думка. Зробіть кожен день своїм шедевром. Люди починають досягати успіху, як тільки вони вирішують це зробити. Не зменшуйте мету, збільшуйте зусилля. Якщо ви втомилися, навчіться відпочивати, а не полишати. Помилка – це успіх у процесі. Дії виражають пріоритети. Найнадійніший спосіб передбачити майбутнє – це створити його. Негативне мислення ніколи не дасть вам позитивного життя. Справжні лідери не створюють послідовників. Вони створюють більше лідерів. Великі очікування – ключ до всього. Успіх – це сума невеликих зусиль, що повторюються щоденно. Ви стаєте тим, про що думаєте.